ми, яку розслідували, закінчили досудове слідство, а потім раптом суд скасував постанову про порушення кримінальної справи. Завжди казала, що пукать заслуговує до вічного покарання. Незалежно від того, хто був замовником, за що він вирішив вбивати і так далі. Він вчинив, по-перше, не один злочин, а кілька. І крім того, він втягнув своїх підлеглих. Мельниченко, я чула, що є в Україні зараз. Свого часу слідчий управління СБУ розпочало і закінчило слідство у справі за обвинувачення Мельниченка. І проблема була тільки в тому, що Рінат Равєльйович, який на той час підігравав явно з Мельниченком в одному ансамблі, не підписав обвинувальний акт. От якби повернутися до тієї справи, то це би вже був маленький поступ до встановлення замовників. Так будуть у нас шанси на патріотичну прокуратуру? А що мені лишається робити? Лишається вірити, що будуть. Якщо сказати, що не будуть, тоді треба збирати свої манатки і шукати таке місце, де більше підстав їм вірити. Але я залишаюся тут. Так що так і буде. Справа Бгадзе має бути розкрита. Та треба. Закрывай.